Прикарпатський університет імені Василя Стефаника в очікуванні нового ректора. Його визначить виборча конференція трудового колективу. Наразі міністр освіти України своїм наказом призначив виконуючого обов'язки ректора, доктора політичних наук Ігора Ципенду. Нині він працює проректором ПНУ з міжнародного співробітництва. На переконання тимчасового очільника університету, попри будь-які результати виборів, новому керівникові вишу треба продовжувати уже набуті наукові і викладацькі традиції університету, а також успішно провести наступну вступну кампанію. Адже на Прикарпатті існує серйозна внутрішня конкуренція на ринку вищої освіти. Другим можливим завданням це, в першу чергу, є розширення науково-дослідної роботи університету. І в цьому плані ми розпочинаємо досить широку програму співпраці з європейськими університетами з використанням їхньої науково-дослідної бази, тої, якої не вистачає нам в силу певних економічних обставин. Плануємо провести ряд зустрічей з науковцями саме країн Центральної Європи. В березні відбудеться досить серйозна зустріч з керівниками наукових лабораторій Гелонського університету, університет, який входить в 300 найкращих університетів.